пустить криші, оці дома розрушені, розбиті, згорівши. Той мікрорайон, де двохетажки, там побиті, там два-чотири дома, так цілі ще криші, а то всі порозбиті. А на одному взагалі згоріла криша повністю. Кинули гранату, це саме вікно, від гранати загорається, загорілася, згоріла вся криша повністю. Тяжко, страшно, але виживали. Маленькі дітки були, рік, три і сім. З нами пробули теж. Ховалися. Ми всі сім'єю були. Ми в цьому підвалі зразу ховалися. Так, все тут є. Тут закатка у нас під цим, вона похована, баночки є, тут і тушонка, і бутильки ось з компотом. Ну, обстріли бувало по-всякому, І бувало і 5, 6, 7 вистрілів до 10. Ну, ми бувало і час сиділи, потім виходимо, не буде ж все, тут сирош, не буде все время сидіти. А в мене їх скільки тут насобиралося, таких друзів у мене. Дуже багатько в мене таких. То ще градами, як вони зразу зайшли, градами, тут все повилітало. Двері, вікна, все повилітало. О, такі ще в мене є, похвастаюся я вам. А такі ось. Як можна від такого заховатися? Ось один. А це такі фосфорні літали тут. А в нашому будинку всі вікна повишибало. Оце бачите, що ось. Вони все унічтожали. Тут тільки били, поки не розбили. Машину розстріляли. Тепер дід на неї каже кабріолет. І у нас із дідом був отут хоздвір, криша викинута, все спалили і розбомбили. Нема нічого. Тепер дідушка там все встановлює. Все заново робимо. Я працюю на четвертому етажі в медичному центрі. Я не знаю, чи відбудує хто-небудь нашу лікарню. Там пробиті, там били. У мене в домі, коли розстріляли з повітря, жінки в першій квартирі одрубало ноги. І ще одному ногу одірвало, в одну артерію перебило, не було кому встановити. Ми отак коли сиділи, своїми медиками считали, до десятка. І то, якби на місці тут була медична допомога, їх просто можна було спасти. Не було. І нас, нам ближче до Криворога, нас туди нікого не пускали, щоб вивезти. Просили. Ні. Пішла по водичку. І прямо коло водички, коло колонки, і їй одразу ж там снарядом і все, насмерть. От. Або рядом тут ось около нас Толя теж. Ой, як мені його жалко, такий хороший теж чоловік був. Теж їсточки готував, теж снаряд прилетів. Йому легко пробило, він там пару днів щось пожив теж. Вам тоді син з самого начала це і пішла по водичку. Ну, була одна сім'я, де розстріляли. Чоловіка і жінку. Якраз утречком вони живуть двір у двір з мамою. Мамі було 75 років. От вони тільки утром вийшли з букетами, з подарком, поздоровить маму з 75-річчям. І він перший вийшов, і його з автомата. А її вже другу на порозі. Вона ще встигла крикнути. І все. Матері на глазах. А яка причина, нічого не можу сказати. Звичайна сім'я, ну нормальна, молода сім'я, десь по 50 років їм. Цивільні, ніде ні з чим не зв'язані були.
мене один син був. Ну, вийшов з дому, був комендантський 6 годин, а він пішов навпроти окриті свічку попросити на мій включити. І вийшов з дому, і полгода назад, 20 марта, 20 сентября полгода було, не явився. Може, його десь увезли в Донецьк, може, десь у Крим завезли. А може, хто його знає? А може, розстріляли? Не знаю. Не грабували це, точно грабували це. Було таке, що приходять, от. Якщо закриті двері, значить вони вирубують, відстрелюють, все. Виходять тоді з сумками, а хазяїні в сторону. Телефони, звісно, треба ховати, забирали. Ну і ховалися так, от їх лучше, щоб не попасти на глаза. Жорстко розговарювали, а то навіть і автоматом, і стріляли навіть вверх. От. Встали утром, ідуть наші. Спочатку думаю, що за толпа така йде? Страшно, тому що десь до 5 годин тут сильно рев був техніки. Ми думали, що це їхня техніка заходить і нам тут буде непереливки. В 7 годин я так сюди виходжу, бо мені треба козу вивезти, щоб вона паслася. Дивлюсь, іде така група. Ідуть. Ближче підходять, о, в руках держучи наш прапор український. І отак підходять і зразу мені питання, а де його можна повісити? А я кажу, ну на лікарні ви не повісите, бо там все розбито, а тут давайте, отут, де показники наші вулиць, давайте, щоб усі бачили, щоб не жахалися толпи. Спочатку я теж не повірила, думаю, може попередівалися, може це, я ж так прийшла. Попробувала, хлопчики, ви наші, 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 Боже, яка це радість була. Я бігом на велосипед і бігом усіх своїх об'їздила, всіх повідомила, що вже наші зайшли. Це, я не знаю, як це сказати. Вільно, так. Да. Да, зразу якось так. І ви знаєте, наче розслабився, коли наші прийшли. То якось такий був, як клубок все время. Підійшов, поздоровався, обнявся, заплакав, поцілувалися. Все, каже баті, кончилось, вже буде вже все нормально. Звісно, Олексе. Вже вчора Зінчик приїжджав сюди, хліб привіз там, той, рибку, помідорчики, лимонадик. Та нічого не було. Я був 85 кілограм, а зараз 70 кілограм, чи то 60 кілограм, 65, якщо точно. 20 кілограм нема. Де вони ділись? Від переживання, від нервів, від стресів. Як русські були, бомбили, трасили все. Той, хто це затів, я якби він на столбу повісив. Як зиму пережити? От це саме страшне. Газу нема, світу нема. Вроді пообіцяють буржуйки привезти. Ну, опять же, в буржуйку треба щось ложити, чи вугля, чи дров. Аби швидше закінчилося це все, і ще було краще. Щоб спав спокійно, вставав спокійно. Дуже близько, що вони, дуже близько. Все одно стріляють. Десь в 10 кілометрів, то й менше може бути. Як скупчено з'їсть десь. Людей або що-небудь дивляться, два дрона літалися. Якщо побачиться, буває прильот, щоб не розслаблялися. А прильот це ось зараз на криші. Хорошо, що видають, зараз покриває. Покривати треба місто шифера.